25-річний наш ювілей, чверть століття. Це є надбання усіх тих, уже можна назвати інше, поколінь. Хтось уже від нас пішов, хтось пішов в небуття. Але є колектив, який продовжує гарні традиції і хоче підтримувати ту марку Хмельницького як першого навчального закладу після дипломної освіти в Україні з надання освітніх послуг для державних службовців, для посадових осіб місцевого самоврядування, для управлінців нашого краю.